запрошую до слова голову Радикальної партії Олега Валерійовича Ляшка. Дякую, пане голово. Шановні колеги, українське суспільство глибоко стурбоване загрозою проросійського реваншу і дилетантського економіко-правового хаосу. Ініціатива референдуму про дружбу з Росією, вперте ігнорування президентом Зеленським української мови під час публічних виступів, скандальні і некомпетентні кадрові призначення Зеленським людей Януковича, Азарова, Порошенка – усе це ознаки реваншу. Саме тому ми вимагаємо від президента Зеленського дати чіткі відповіді на наступні запитання від українців. Яка доля закону про мову? Чи збирається він у новому парламенті скасовувати закон про мову? Яка доля змін до Конституції про особливий статус для Донбасу і амністії бойовиків? Яка доля української землі? Чи збирається Зеленський продавати землю іноземцям? Ми звертаємося з вимогою до президента Зеленського скасувати скандальні кадрові призначення, зокрема голови його адміністрації Богдана, призначеного всупереч закону про люстрацію, і призначення його бізнес-партнерів на ключові державні посади в Україні. Зеленський в цьому плані нічим не відрізняється від свого попередника Порошенка, який так само все своє бізнес-оточення призначав на ключові кадрові посади. Парламент має зробити те, що боїться, хоча й обіцяв сам Зеленський. Прийняти закон про імпічмент і тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Прийняти закон про відкриті виборчі списки. Скасувати недоторканність президента, депутатів і суддів, щоб закон реально був один для всіх. А також внести зміни до Конституції про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Ми звертаємося до президента Зеленського з вимогою виконувати обіцяні подолання і закінчення епохи бідності і підписати указ про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, а також ініціювати перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом, щоб відмовитися від підвищення чергового цін на газ і продажу української землі іноземцям. Я звертаюсь до всіх громадян, до українців, до всіх демократичних патріотичних сил об'єднатись і захистити Україну від реваншу проросійських сил і дилетантського хаосу Зеленського, за який заплатить кожен українець. Україна у великій небезпеці. Ми маємо захистити Україну. Ще одне, ключове, я вважаю, рішення, яке має прийняти парламент, щоб війти в українську історію, як парламент, який відродив клас фермерства в Україні. Ми ініціювали зміни до Конституції про те, щоб визнати основою аграрного устрою України фермерське господарство. Конституційний суд прийняв позитивне рішення по наших цих змінах до Конституції. Я звертаюсь до вас, пане голово, я звертаюсь до всіх фракцій на цьому тижні розпочати розгляд змін до Конституції і дати фермерському класу шанс стати головними на українській землі. Замість продажу землі, що буде протягувати Зеленський і його більшість, якщо вони її отримають в новому парламенті. Згадайте, він обіцяв продавати землю іноземцям. Ми маємо забити осиновий кілок у плани продати землю іноземцям. І сьогодні цей парламент, бо я не впевнений, чи зможе прийняти новий, якщо нас там не буде. Ми маємо сьогодні почати цей процес внесення змін до Конституції. І в новому парламенті прийняти 300 голосів і віддати землю українським селянам, українським фермерам. Крім того, прийнятий давно в комітетах і чекає свого розгляду 8236 закон про передачу у власність у довічне володіння фермерам земельних ділянок. Я пропоную завтра або в четвер ці два ключові для встановлення фермерського класу закони прийняти, зміни до Конституції в першому читанні, закон про передачу у довічне володіння фермерам належної їм землі, і ми назавжди знімемо питання про продаж землі іноземцям. Сьогодні маємо об'єднатися всі, щоб захистити Україну від проросійського хаосу, від дилетантського реваншу і бардака, який проводить політика нинішньої влади.
Зеленський сьогодні влада. 30 секунд. Зеленський сьогодні влада. Це не хохмить на 95-му кварталі. Влада і Зеленський повинні перетворювати не всю Україну в 95-й квартал. Всіх призначають своїх. Їх люди обрали для того, щоб подолати бідність, подолати хаос, подолати клановість і корупцію Порошенка і змінити країну. Давайте це зробимо разом.